Далі, що ми зробимо? Ми використаємо класичну монету 5 копійок, яку бере і на хорошу глибину. І віддалимо від заліза на сантиметрів 40. Встановлюємо монетку. Спочатку перевіряємо, чи її бере з проходу. Взагалі без питань і без проблем. Ось таку велику монетку, навіть на 25 см глибини, це латунь, яку по шкалу, бачите, її зносив 93. Це не її реальний VDI. Теж є вирогідність пропустити при неправильному балансу, але якщо правильно все відлаштовано, пропуску з проходу нема. Перевіримо, чи Xterra теж буде брати її з проходу. Пробуємо. Без проблем. Все залишаємо на місці. Беремо залізо. Спочатку залізо крупне. 10 см глибина. І розташування десь 35-30 см на відстані сюди. А монетка в нас на 25 см. Встановлюємо. Встановили. Ось такий залишаємо. У нас в ґрунті буде ось десь такий шматочок. Отут. І пробуємо з проходу. Тру об ґрунт. Монета знаходиться ось тут, а залізо ось тут. Нема. Нема. Міф підтверджується, якщо залізо на такій відстані зверху блокує ціль сусідню, при тому, що 30 см при овальній катушці запас доволі великий. Якщо ще в сімплексі вирогідність інша, то тут ні. Встановлюємо на 5 см, на 10 см глибини цвях, невеликий по розміру, але кований, напроти тої цілі невеликий по розміру. І пробуємо. Малий цвях на такій відстані не заблокує. Спробуємо даний цвях перевстановити ближче, за 20 см, але на глибині 15 см, а монета залишається на глибині 25 см. Дрібне залізо не заблокує настільки близько лежачі цілі. Якщо дістане цвях на 20 см, то будемо бачити тут сигнал і подивимося, чи заблокує монету. Ні. 79-80. Виймаємо монету. Цвях відсіяно. Зрозуміло. Йдемо аналогічно, проводячи тест із сімплексом. Пробуємо. Не блокує теж. Тобто все просто. Тому не будемо продовжувати віддалятися, бо блокування нема. Якщо дрібна ціль навіть близько, то не заблокує. Беремо, встановлюємо на 10 см глибини цвях. А монету підберемо вже іншу. Візьмемо динарія невеликого розміру. За 10 см на глибині 15 см, а тут 10 см глибини. 5 різниця і відстань десь біля 10 см, 12 ціль від цілі. Пробуємо. Я не буду вмикати систему покращеного розділення. Мені просто цікаво, як заблокує чи ні. Ні, дрібна ціль не заблокує. Тобто, беремо ще раз Xterra для того, щоб впевнитись. Не заблокує. Міф на 50% можна сказати розбитий, що стосується в нас блокування за пів метра дрібною цілю, крупної цілі, але підтверджений чому на 50% розбитий, тому що якщо ціль буде знаходитися крупна на глибині 5 чи 10 см, а у вас буде монетка не вище цієї цілі, а саме нижче,
на відстані 10, 20 і навіть 30 сантиметрів, і навіть крупна, то прибори все-таки заблокують дану ціль. Тому, якщо є крупне залізо, рекомендую його викапувати. Це дуже корисна інформація.